Дар'я Рубцова, фахівчиня Смілянського центру соціальних служб, була серед членів делегації, яка нещодавно відвідала США. Протягом 2 тижнів вони знайомилися з особливостями роботи різних структур Америки в соціальній сфері. Це все завдяки програмі обміну «Відкритий світ» Севастопол World Friends, яка спрямована на зміцнення взаємодії і співробітництва між Україною та Сполученими Штатами. Повернувшись у Смілу, вона завітала до міського голови Сергія Ананка, щоб поділитись враженнями від поїздки і передати привіт від керівництва приймаючої сторони. Хочеться почати, мабуть, з найприємнішого. Це з подарунків, які передав Вашингтон, які передав округ міста, в якому я проживала, зокрема консули. Я б хотіла трошечки продемонструвати, щоб це не виглядало наче як цей. Це такий конвертик, це заклад, який займається безпосередньо інклюзією. Дуже гарний календар з усіма визначними місцями міста, в якому я була. Проживала я в місті Севастополь, це штат Каліфорнія. Велике місто? Населення там 7 тисяч. Коли вони почули населення нашого міста, вони дуже здивувалися, тому що чомусь в їх уяві було наше місто набагато менше, ніж їхнє. Керівник центру соцслужб пояснила, що поїздка Дарії – це результат наполегливої роботи всього колективу. Центр соціальних служб вже вдруге отримав можливість відправляти своїх співробітників в Америку на обмін досвідом. Перший наш представник був по обміну досвіду по роботі з домашнім насиллям. І саме з цим фондом ми працювали, і ми подавали всі наші напрацювання, успіхи і діяльність, яку ми робимо. Треба віддати належне, що дуже ретельно і дуже уважно перевіряється все, що ми робимо. Ми не можемо прийняти участь, якщо ми просто декларуємо якусь наміри. Ми маємо довести, що ми це робимо. У нас є певна кількість результатів, клієнтів і напрацювань. Ми підтверджуємо це все нашими сертифікатами, нашими курсами, нашими навчальними процесами. Не можна їм дати якусь підтвердження, що ми це хочемо і будемо робити. Коли ми після результативного першого участі нашого представника прийшов час, була війна, ми думали, більше не буде таких можливостей, але знову до нас звернулися, дали можливість, запропонували прийняти участь в конкурсі. Тож смілянська психологиня мала за честь за кордоном представити роботу нашого міського центру соцслужб та напрямки діяльності кожного фахівця. Тематика цієї подорожі була соціальна сфера, психологічне консультування, надання психосоціальної підтримки в умовах війни. В Вашингтоні це була більше така зустріч з питань допомоги Україні, з питань того, наскільки ми діємо зараз активно, наскільки ми залучаємо ті ресурси, які нам надають саме безпосередньо американські ради, як ми їх використовуємо на рівні соціальної сфери. В Севастополі я вже більш детальніше презентувала те, що ми активно співпрацюємо, наша соціальна сфера, наш соціальний центр активно співпрацює з міською владою, що в нас є прямий контакт і ми постійно взаємодіємо. Для них це було, чесно кажучи, дуже дивно, тому що в них досить відкриті стосунки з громадою, політика і громада, але вони були здивовані, що ми можемо залучати і отримувати підтримку саме від нашої міської влади і громади. Загалом з України участь у програмі обміну «Відкритий світ» Севастопол World Friends взяли 6 спеціалістів з Харкова, Львову, Черкас, Сміли і Чигирина. До речі, саме Чигирин є містом-побратимом каліфорнійського Севастополя. Громади підтримують дружні відносини. Також на зустрічі Даша поділилась, що завдяки досвіду закордонних колег у психологічній реабілітації військових вона дізналась про незвичайний вид реабілітації. Форма роботи полягає в тому, що збирається така закрита група ветеранів. Вона постійно оновлюється, постійно змінюється. Тобто вона закрита, але водночас і відкрита. Працює група психотерапевтів, 2-3 фахівця, які працюють саме з усвідомленням ветерана, з його почуттям бути вдома. Тобто, коли він повертається, його адаптація через візуалізацію окуляр.
3D-окуляр. 3D-окуляр. Вони показували різні види цих окуляр, насправді, ну, від бюджетних до дорогих. Але основна робота полягає в тому, що ветерану включають, транслюють спокійну якусь реакцію, спокійну якусь атмосферу і продовжують психотерапевтичний сеанс. Тобто, як ти себе почуваєш, що ти зараз бачиш, чи ти відчуваєш, що ти в безпеці, яка твоя безпека, давай зараз ти поринешся в стан свій тут і тепер. Дуже цікаво було. Вони показували нам відео, зрозуміло, що ну, живої процедури вони не можуть показати, так. Але вони показували дійсно хороший такий коефіцієнт того, наскільки це впливово, і це круто. Треба дійсно дивитися наперед. Тоді, коли ми зараз перебуваємо в війні, нам вже треба готуватися перебувати в світі. Принагідно, керівник центру запросила на роботу спеціалістів у сфері психології. Хто відчуває можливість, сили, професіоналізм і таку наснагу бути порадником, підтримуючим для психолог для ветеранів і для родин, я запрошую, давайте в команду, давайте будемо працювати. Ми готові, у нас є навіть вакансії, але нам дуже не вистачає вашого професіоналізму і вашої підтримки. Ідіть до нас в команду, чекаємо. Перший заступник міського голови проінформував Сергія Ананка, що завершились ремонтні роботи і центр соцслужб переїхав у більш комфортне та просторе приміщення за адресою Михайла Дорошенка, 4.